Працівники державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод», колишній завод імені 61-го комунара, знову вийшли на мітинг біля будівлі обласної державної адміністрації. Цього разу представники влади вислухали претензії людей та чи може керівництво області допомогти заводчанам – дивіться далі. Загалом працівники заводу організували вже 16 пікетів та написали безліч листів. Вимоги заводчан незмінні. Вони хочуть отримати заробітну плату, якої не бачили ось уже 3 роки. Але, за словами суднобудівників, від жодної владної інстанції не отримали відповіді, крім обіцянок та відписок. Сьогодні чиновники, як говориться, перепіхивають бумаги з одного на другого. Хто так должен за це відповідати? Після нетривалого очікування на вулиці, кількасот людей, незважаючи на присутність біля дверей працівників Національної поліції, увійшли до приміщення облдержадміністрації. Вони дуже хотіли розмови з Олексієм Савченком, однак не застали керівника області на робочому місці. Втім, протестувальники все-таки озвучили свої проблеми його заступнику. За должность перед работниками завода за содержание крейсера «Україна» більше 60 мільйонів. Ще одна вимога до чиновників – стратегія розвитку підприємства. Питайтесь внести сьогодні ті средства, які необхідні для встановлення заводу, модернізації заводу, знайти ті можливості і ту стратегію навокруг цього заводу. Але керівники області запевнили, все, що від них залежить, вже давно зробили, і вимагати від них чогось більшого – безглуздо. Є повномочі облдержадміністрації, є повномочі Верховної Ради. Так от ваш вопрос знаходиться в повномочах Кабінету міністрів. І ні одна із інших вертикалей на це повлиять не може. Є Кабмін. Кабмін має прийняти рішення. Ми їм об этом говорили не раз, писали, зробили все для того, щоб проект рішення був підготовлений. Також чиновники пояснили працівникам заводу, що мітинги жодним чином не змінять ситуацію на краще, і порадили чекати рішення Кабінету міністрів України. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.